28 грудня 1895 року у паризькому Гранд-кафе, що на бульварі Капуцинів, зібралося 35 осіб. Вони заплатили по франку за сеанс невідомого досі синематографу і стали свідками народження нового мистецтва. Брати Люм'єри продемонстрували коротеньку стрічку – вихід робітників із заводу Люм'єра. Впізнаючи самих себе на екрані, глядачі були просто в захваті. А фрагмент наступної стрічки – прибуття потягу на вокзал Ла Сіоти – багатьох змусив зірватися з місця від страху опинитися під колесами вагону. Успіх був непередбачуваний. Апарат, який використали люм'єри, називався кінескопом і залишався просто вдосконаленим винаходом американця Томаса Алви Едісона. Брати Люм'єри ознайомили з принципом роботи кінескопа кількох людей і відправили їх у різні країни. Так з'явилася перша кінематографічна професія – кінооператор. Так. Смотрите, ребятки, два прибора, которые должны обеспечить нам безбедное существование, а именно, вот этот прибор сейчас контровой относительно камеры и будет давать вот здесь, поняли? И он же одновременно экспозиционный на лица, когда Леша зайдет на эту сторону и будет вас всех снимать, так он будет рисующим. Добавили на нем накал, Игорюш, еще добавь. Очень хорошо. Посмотри, там не сильно лупенит. Ну, тут должен быть контур. Нормально? Разбелки у тебя нет? Такой держишь? Прекрасно, очень хорошо. Друзья мои, мы собрались с вами в этой аудитории для того, чтобы выяснить одну простую вещь. Кто же такой оператор и его роль в создании экранного произведения? С моей точки зрения, оператор – это прежде всего художник. В высоком смысле этого слова. Не живописец, который маслом работает, штихелем или акварелью, а художник в смысле видения, изображения, в смысле фантазии, в смысле ощущения ритма, в смысле того, что он в состоянии создать картину. Только картина это на экране, фотографии или телевизионном. У нас с вами синтез талантов в изобразительном искусстве, слышание музыки и ритмики, если оформление такое будет, а все изображение под какую-то ритмику строится, когда вы что-то снимаете. Вот сегодня мы с вами снимали упражнение со стедикамом. Здесь ритм какой? Не может быть протяжный, длинный в этой сцене. Правда, мы же бежали. Соответственно, и ритм музыкальный такой. Соответственно, камера не может плыть, как неживая. Когда мы с вами говорим об операторстве, мы должны отчетливо понимать одну простую вещь. Любое творчество, так или иначе, замешано на технологиях. Оператор не может быть оператором, не владея той суммой технических знаний, которые необходимы для того, чтобы в эти секунды, пока мы бежали с камерой, все суммировать, сжать, как в каком-нибудь синхрофазотроне и отдать эту энергию камере. Видеотехнику надо знать, чтобы нажимать на кнопки, надо знать, да. Свет надо мерить, надо, экспонометрию надо знать. Для того, чтобы применять трансфокатор и использовать наезды, отъезды или дискретную оптику. Объектив надо знать? Надо, оптику надо знать. Основы композиции блестяще надо знать? Надо. И, безусловно, монтаж знать, потому что режиссер, который получает от вас материал и не имеет чем соединить множество общих планов, глубоко несчастный человек, а вместе с ними оператор. Надо снять движение слева направо и справа налево, потому что в процессе монтажа может измениться ритмика, причинно-следственные связи, там другой эпизод подключится и так дальше. Поэтому оператор – это полифонически образованный человек, энциклопедически образованный человек. Оператор, который не знает литературы, музыкальной культуры, истории живописи,
Что он может сделать? Ответ: ничего. Уже 1896 року до зйомок видових фільмів брати Люм'єри залучили кіномеханіків Мезгіша і Проміу, які стали першими професійними кінооператорами. 1901 року Мезгіш знімав похорони королеви Вікторії, а 1908-го здійснив першу в світі повітряну зйомку, піднявшись у небо на аероплані Райта. На початку ХХ століття оператор Жорж Мельєс, використовуючи власні прийоми зйомки, подвійні експозиції, каширування, стоп-кадр та інші, самостійно знімав фільми феєрії. Один із них – «Подорож на місяць», знятий у 1902 році. Тридцять років назад з Іваном Миколайчуком, режисером майбутнього фільму «Вавилон-20», ми об'їхали 8 областей України, шукаючи місце для зйомок. А зупинилися на селі Креничі, на місці, на якому я зараз стою. Але тоді стояв тут не хрест, тут стояло розлоге, напівсухе велике дерево, на якому потім були дві стрілки – верхній Вавилон і нижній Вавилон. Ми під'їхали, он бачиш, зупинка, ця автобусна зупинка, якраз ото машина, так сказати, поїхала. Приїхали звідтіля, от, зупинилися, і раптом ми побачили якраз оцю грушу, і ось цю дорогу, як тунель, який кудись вів. І це був образ входу Вавилону. Зразу. От ми як тільки побачили, рішили, тут у нас ми більше не шукали. До цього ми не знаходили місця. І тут тільки його побачили, зразу обоє мовчки стали, подивились один на одного і сказали, да, тут буде вхід в Вавилон. Взагалі у нас був тандем прекрасний, ми відчували одне одного, я добре відчував, що хоче Іван. Іван міг пояснити, що він хоче, міг показати, міг проспівати. Операторське мистецтво в Російській імперії початку ХХ століття історією мало досліджене. У ті часи оператор рідко згадувався в титрах, його творчий внесок у кіно применшувався досить заниженою оцінкою та відгуками критики. Оператор повинен був знімати все, що йому замовляли – драми, комедії, хроніку. Від нього вимагалося небагато. Щоб була різкість зображення, світлий кадр і щоб дієві особи не різалися кадром. Про м'яку оптику, крупні плани та світлові ефекти оператори не мали й гадки. Однак мемуари таких великих операторів ХХ століття, як Луї Форестьє та Олександр Левицький, стали важливим фактором у розумінні механізмів раннього німого кіно, а надто ролі оператора. За цими матеріалами, технічний рівень російського кіно на початку ХХ століття був таким самим, як американського і європейського. Дзига Вєртов для Росії став чи не Люм'єром свого часу, Чапліном і Феліні в одній особі. Його творча діяльність характеризувалася пошуком нових засобів зйомок і монтажу, нових методів організації відзнятого матеріалу. Його фільм «Людина з камерою» став класикою радянського кіно, документального і водночас ігрового. Однак Вєртову було мало самої лише хроніки. Він випускає ряд повнометражних документальних картин, зроблених, як він каже, за методом кіноока.
Одна з цих картин, знята 1924 року, так і називається «Кіно-око». Це була перша серія циклу «Життя зненацька». Частина дії, яка повинна була тут відбутися, повинна була бути вночі. І, звичайно, великі проблеми стояли перед операторами, операторською групою, перед освітлювачами зробити таку красиву українську місячну ніч. Ви розумієте, що на той час, 30 років назад, не було таких приладів, не було гелієвих шаров, які можна підвісити, не було, так сказати, були тільки діги такі, які важили дуже важко, всього 17 кВт. Це було неймовірно. Тому було прийнято рішення мною, оператором, як зробити цю ніч. Ніч я хотів зробити під, якби використовуючи ті Куінджі, один з моїх дуже любимих художників. І та ніч, яку зображав Куінджі, то справжня українська ніч. І ото стояла перед нами задача створити справжню українську ніч. А як? Техніки майже не було. Тому було вирішено знімати все це на плівці «Кіноінфра», якої в той час ніхто не знімав. Це плівка для воєнних цілей, яка виготовлялася. Але через неї можна було створити таку українську місячну ніч. То ми знімали якраз на цій плівці. Не можна не згадати тандем режисера Ейзенштейна та оператора Тіссе. Їхній геніальний за режисурою та операторською роботою фільм «Броненосець Потьомкін» став шедевром світової класики. Едуард Казимирович Тіссе був талановитим, навіть геніальним кінооператором. Окремі його кадри увійшли в історію зі своїми іменами, схожими на назви живописних полотен «Чайки в тумані», «Одеські сходи». Зйомки велися на крейсері «12 апостолів», назавжди пришвартованому до берега. Його використовували як склад морських мін, і лише верхню частину корабля сконструювали з фанери. Грали непрофесійні актори. Дублером священника був сам постановник фільму. А броненосець Потьомкін, який упевнено пливе серед морських хвиль, лише невеличкий макет, відзнятий у басейні московських Сандуновських лазень. Тіссе не просто знімав масові сцени. Він вибирав незвичні, подекуди й небезпечні місця, щоб отримати потрібний ракурс. Він ризикував зірватися і викликати детонацію морських мін на складі. Справді, легендарна безстрашність. «Броненосець Потьомкін» був першим і єдиним фільмом, прем'єра і загальний перегляд якого відбувалися у Великому театрі. Ейзенштейн з Тіссе продовжували свою творчу співпрацю і у звуковому кіно. Геніальний оператор працював над фільмом Олександр Невський у досить дивних умовах. Зокрема, льодове побоїще знімалося влітку і не деінде, а в самій Москві. Асфальт залили рідким склом і притрусили крейдою. Але коли спостерігаєш за побоїщем, що триває 35 хвилин зі 107 всього фільму, зовсім непомітні штучність і неприродність зимового ландшафту. Становленням як оператор Тіссе зобов'язаний хронікальним зйомкам, а не павільйонам і фотографіям. У жанрі хроніки він почав працювати ще у першій декаді ХХ століття. Тіссе був першим, хто зняв початок світової війни 14-го року. Будучи на пляжі влітку, він, ще зовсім юнак, випадково зняв німецькі кораблі біля берегів Прибалтики, а також перші постріли війни. У майбутньому, знімаючи воєнну хроніку, Тіссе часто не мав під рукою фільтрів та інших приладів, що преображають дійсність. Через це він повною мірою використовував можливості камери і лінз. Генерал!
Гумилев – це синкретичне мистецтво, в основному аргументація якого йде через око. Це візуальне мистецтво. Зараз все більше і більше набувають саундтрек значення, коли вони сходяться в одному напрямі створення художнього образу. Якщо виділити просто візуальну частину, ми маємо діло з площиною. Площиною екрана. Двовимірна площина. Ця двомірна площина має створити ефект багатовимірності. Завдання художнього образу – площину зробити багатовимірною. Оце і є художній образ кінематографа. Пошук візуалізації у кожної людини, яка займається кінематографом, він, в принципі, індивідуальний. Це я просто по своєму досвіду, от все-таки 50 років кіно, в мене виробився один спосіб. Оскільки я, як казала моя мама, малювати почав раніше, ніж говорити і ходити, то цілком природне, що я постійно шукаю візуалізацію через якийсь малюнок. От в цій книжці я подав таку добірку 96 аркушів розкадровок до фільму. Що таке розкадровки до фільму? Це спроба побачити фільм ще до того, як він вже постане на плівці на екрані. Ну от в цій колекції це абсолютне, так би мовити, просто 100% було попадання. Вогняні коні, які скачуть через кадр, це був епізод смерть батька Івана. І він був задуманий, як Барткою вдаряють практично по об'єктиву, об'єктив заливає червона кров, і на цьому кінчалося. І я постійно казав Параджану, що це замало, треба вибухнути образом. Просто кров на склі, імітація крові – це занадто пасивна така фігура. Він не погоджувався, я тоді намалював цей ескіз. В кінці кінців він відмовився від цього, Сергій. Я самотужки зняв на іпподромі цей кадр. Прийшов Параджанов, подивився, і йому сподобалось. Йому сподобалось, і так ця вивершення цієї... Це був теж елемент, отой недостатній кадр кольорової драматургії, отой вибух кольорової, так би, експресії, яка нарощувалась, і нарешті вивершувалась от таким дуже протуберанцем такого червоного кольора. До речі, цей кадр дав назву у Франції фільму «Ля шево де фу», тобто «Вогняні коні», бо перекласти «Тіні забутих предків» на французьку мову була якась проблема. Скажімо, цей ескіз закоханих, які літають в місячному сяйві по хаті, теж був реалізований. Для нього вже знайшлося рішення. Літають, двоє літають закоханих, да? Як це зробити? Ну як це зробити, щоб вони літали? А зробили дуже просто. Взяли декорацію, оцю стінку, і поклали на підлогу. А їх поклали трохи від підлоги, віддалівши на таких станочках, поклали двох, і вони так рухали руками. Там дали трохи вентилятора, який роздував ніби сила тяжіння, а знизу поставили освітлювальний прибор. Епізод візуалізувався вже відповідно до цього завдання, яке було сформульовано на цьому аркіші. В історії першої половини 40-х років не було майже нічого, щоб стояло осторонь Другої світової війни. Тому кіновидавництво багатьох країн підлаштовувалося під потреби часу. Відтак популярними стали агітація та хроніка. І на перше місце виходить документалістика.
Величезний внесок зробили радянські кінооператори-документалісти та кореспонденти, які пройшли нелегкими фронтовими дорогами разом з військовими частинами. За підрахунками самих фронтових кінооператорів, у роки війни радянськими операторами було відзнято 3,5 мільйони метрів плівки. За 4 роки на плівці було відбито 1,5 години кожної доби. Другу світову війну знімали 258 фронтових операторів. Сьогодні їх залишилися одиниці. Ну вот на этом месте мы снимали фильм «Воскресение мертвых». Фильм с очень сложной драматургией. Фильм, который включал несколько слоев условности. Основой, драматургической основой для этого фильма была пьеса Георгия Каниского, одного из ректоров Киево-Могилянской академии. Это средневековая пьеса, и мы реконструировали внутри фильма, реконструировали эту пьесу. Таким образом, у нас присутствовала некая театральная условность. Часть этой пьесы мы реконструировали как фильм, то есть была как бы киноусловность, ну, меньшая условность, что ли. Кроме того, там была абсолютно безусловная часть нашего фильма, это документальная часть. Очень-очень сложная драматургия. И вот когда мы увидели это место, оно нам показалось, ну, весьма-весьма привлекательным с той точки зрения, что, во-первых, здесь присутствуют фактуры 18 века. Вот эта подпорная стена, это стена 18 века. А во-вторых, это театр, с одной стороны, с другой стороны, это не театральная площадка, какая-нибудь киевская закрытая театральная площадка, а это было место, где можно было, что называется, разгуляться. И вот мы разгулялись, в частности, таким образом. У нас в одном из эпизодов один из персонажей должен был лететь. Он сидел вот как раз симметрично вот там, на противоположном портале. Потом, по своим соображениям, он снимался и летел. И если мы говорим о том, как оператор, ну, должен строить кадр, то скорее я бы сказал, что оператор-постановщик должен строить весь фильм в целом и эпизоды. Вот этот эпизод был построен следующим образом. Первым кадром эпизода мы видели всю эту подпорную стену, мы снимались снизу. Внизу стояла камера, и мы видели всю стену и наверху стены маленького человека. Потом мы наезжали трансфокатором и видели этого человека, который стоял примерно на таком же месте, но по колено. И в этом кадре человек прыгал из кадра. Прыгал он на самом деле не со стены, а вот с этого уступа. Здесь есть два уступа, как бы ступенька. Но мы таким образом ставили камеру, чтобы камера не видела, чтобы эти два уступа совмещались перспективно. Значит, он делал это движение, и в кадре было полное ощущение. Мы видим человека наверху стены, подъехали, и он прыгнул со стены. Следующий кадр начинался полет. Мы вот там поставили большой 33-метровый кран. И к этому крану привесили, ну, люльку, что ли, на которую положили дублера нашего актера. А за ним, примерно в 80 сантиметрах, на спине у него была укреплена камера. Таким образом, камера видела его примерно по пояс. И вся эта конструкция, вот там стоял кран, он был вынесен вперед. И вся эта конструкция, как маятник, была заведена на стену. Мы запускали нашу камеру, отрезали веревку, которой фиксировался актер, и этот актер вылетал вместе с камерой, которая за ним, он летел над этим театром. На самом деле летел. И следующими кадрами мы переходили на кадры, снятые с вертолета. Мы начинали пролет вот здесь, над этим театром, и летели дальше, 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 и он летел как бы вперед.
Ну вот таким образом монтажно был выстроен эпизод. У бурхливому сьогоденні, коли стрімко розвиваються новітні технології, людство буде бачити світ у нових фарбах і формах зображення. Але все це буде результатом кіноока оператора. Його бачення дозволить нам сформулювати власну думку про сучасне та минуле життя. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась наша картинка.